Відколи рашисти вступили на українську землю, українці згуртувались як ніколи. Активна волонтерська діяльність організувалась і у Луцьку. Так, з перших днів війни команда громадянського руху «Свідомі» долучилась до гуманітарної допомоги. З-поміж пакунків із їжею та засобами гігієни для постраждалих команда допомагає і військовим. Коли ми розуміли, що нашій армії треба серйозна допомога в засобах захисту, ми звернулися до наших друзів за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах, щоб вони придбали і передали нашим військовим спеціальні тактичні аптечки. Перше – це, мабуть, це турнікет. Це кровоспинний механізм, за допомогою якого можна зупинити критичну кровотечу. Це наступний елемент – це бандаж, яким обробляється рана у випадку поранення. Також в цих аптечках є інші бандажі. Утім, крім тактичних аптечок, часто з-поміж вантажів від закордонних партнерів медикаменти надходять у роздріб. Тож вже за прикладом тактичних аптечок команда вирішила самостійно пакувати їх для наших воїнів. Найнеобхіднішим це все ж таки є турнікет, це має бути ось такий бандаж, який військовий може швидко зорієнтуватися і накласти самостійно. Це має бути знеболювальні ліки, які він швидко знову ж може прийняти і почне діяти. І ножниці, які мусять бути, і вони знову ж спеціального зразка. Ці всі речі в нас є медичні, і для того, щоб мати більше аптечок і щоб хлопці отримували на передовій, ми вирішили формувати їх самостійно, збирати в одну і отримати от такі от медичні сумки. Перед тим, як почати формувати такі аптечки для військових, волонтери проконсультувались із лікарями і обов'язково дотримуються натівських стандартів, аби у цей комплект входило усе необхідне для першої медичної допомоги. Ми розуміємо, що військова тактична аптечка, вона, звичайно, що відрізняється від тої аптечки, яка є в кожного в автомобілі. Там є обезболюючі, там є кровоспинні, там є турнікет, і ми ці елементи обов'язково кладемо в цю аптечку. Звичайно, що рівняємося на ті аптечки, які рекомендують і затверджені там чи НАТО, чи якимись європейськими країнами. Відтак, нині команді вдалося сформувати десятки таких аптечок, і вони вже відправились для бійців на передову. Їх отримали ті, хто знаходиться у гарячих точках, де нині тривають активні бойові дії. Тож українські воїни укомплектовані необхідними медичними засобами, які у важку хвилину можуть врятувати не одне життя.